У середмісті Кропивницького вибухнуло авто. Бабусю, яку розшукували в Олександрійському районі, знайшли у ямі за селом, та за порятунок кошеняти учні отримали розбірки у поліції. Про це не тільки говоримо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Вибухнуло авто підприємця вночі у середмісті Кропивницького. Сталося це близько 3-ї години на вулиці Архангельській у дворі багатоквартирного будинку. Це мій знайомий, він возить дитя в школу. Вибухнуло у багажному відділенні автомобіля марки «Шевроле Авео». У квартирі на першому поверсі, біля якої стояло авто, повибивало шибки. Кілька годин на місці працювали криміналісти. Подію кваліфікували як умисне знищення або пошкодження майна. Пішов сильний запах в квартирі, з'явився горяча пластмаса, резина. В общем, вот эта смесь. Дышать было нечем. О 3:30 до Кропивницького відділу поліції надійшло повідомлення про те, що внаслідок вибуху пошкоджено автомобіль марки «Шевроле Авео», яка належить місцевому жителю підприємцю. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група, працівники оперативних служб та експерти. Оглядом місця події встановлено, що в транспортному засобі пошкоджено багажне відділення. Ніхто з людей не постраждав. У триметровій ямі знайшли 77-річну бабусю, яку розшукували в Олександрійському районі. Пролежала там пенсіонерка майже 4 години. Жителька села Іванівка вийшла з дому о 8-й годині і попрямувала у невідомому напрямку. Її зникнення помітила невістка і зателефонувала у поліцію. Через 6 годин правоохоронці знайшли бабусю у ямі за селом. Витягнути її звідти самостійно не змогли, тому звернулися до рятувальників. Жінку доставили у лікарню. Близько 1,5 кілометра десь від місця мешкання свого. Приблизно з 9-ї години рідні вже не могли до неї дозвонитися, оскільки вона коли потрапила в яму. В ямі, виходить, в неї з собою був мобільний телефон, але зв'язок то з'являвся, то пропадав. Оцінили ситуацію і вирішили все ж таки викликати рятувальників, оскільки ми самі не змогли дістати. Вона розмовляла, видимих таких травм не було. Видно, але вона поскаржила, що не може встати на ноги. Ну, можливо, оніміли, бо вона сидячки була все время. Медиків не вистачає у центральній міській лікарні у Кропивницькому. До кінця року там запрацює нове терапевтичне відділення. У ньому лікуватимуть хворих із легеневою патологією. У відділенні працюватиме близько 20 фахівців, каже головний лікар закладу Олександр Артюх. Втім, нині штат недоукомплектований. Потребують анестезіологів, терапевтів та інфекціоністів. У свою чергу міська влада обіцяє забезпечити медиків житлом у новобудові міста. Основний упор буде робитися на те, що задіяні будуть в лікуванні хворих з ускладненнями на легені анестезіологи. В тому-то і весь все питання, що не вистачає нам, я повторююсь, анестезіологів. Я закликаю всіх молодих лікарів, всіх фахівців, які хочуть працювати в нашому місті, в нашому закладі. Будь ласка, приходьте, ми будемо вам раді. І буде, відповідно, дані спеціалісти забезпечені житлом в новобудові міста, яка у нас побудована і вже здана на Жадова. Я вважаю, що для лікарів, молодих спеціалістів це непогане підспір'я для початку їхньої діяльності. Знову ж таки, якщо будуть лікарі з інших регіонів нашої країни, також ми маємо змогу їх працевлаштувати, забезпечити належні сучасні умови праці і забезпечити житлом. Роздавати виборцям ручку, футболку, чашку або блокнот із символікою партії, іменем чи своїм зображенням за час цієї виборчої кампанії кандидат не зможе. Якщо раніше максимальна вартість агітаційної брендованої продукції була 63 гривні, то зараз це всього 1 гривня 2 копійки. Все, що коштуватиме більше, буде вважатися підкупом. Така зміна у виборчому кодексі сталася через технічну помилку, розповіла координаторка громадянської мережі «Опора» в області Зоя Лебідь. Відповідно, кепки, блокноти, ручки і так далі тепер будуть вважатися підкупом і, відповідно, можна буде писати заяву в поліції щодо цього. Раніше сума такої брендованої продукції була значно вищою. Ця зміна сталася через помилку законотворців, яка
потрапила у виборчий кодекс, її намагалися змінити, але вже до початку виборчого процесу не встигли, відповідно, ця норма залишається. Врятували кошеня, але замість похвали отримали заяву в поліцію. У Кропивницькому в Балашівській гімназії дев'ятикласники 3 дні чули зі старої шкільної майстерні, як плаче кіт. Охоронці і вчителів просили відчинити сарай, аби дістати чотирилапого. Та дорослі прохання підлітків проігнорували, тож діти спробували самостійно залізти всередину, за що директорка викликала поліцію. Що тепер загрожує юним рятівникам, дивіться у сюжеті. Ось так дитячою сумішю зі шприца третій день дев'ятикласниця Валерія відгодовує цього пухнастика. Робить це щогодини, навіть вночі. Тут 2 мл, але взагалі його дневна норма – це 50 мл в день. Тобто. Звідки ти знаєш? Ну, я вже не першого котика вихаживаю. Це кошеня дівчина дістала із сараю, що стоїть на шкільному подвір'ї. 3 дні поспіль Валерія чула звідти котяче нявчання. Охоронців просила відчинити стару майстерню, аби дістати малого. Просили їх, можете відкрити, будь ласка, майстерську, ми достанемо котика, тому що він там кричить. Ну, вони говорили, що у нас немає ключей, що захоче вилізти через дірку. Але 3-тижневому кошеняті самостійно вилізти зі старого гаражу була не сила. Тож воно продовжувало нявчати. І діти не витримали. Валерія з подругою спробували залізти до сараю через дірку в даху. Їх товариш пробити отвір в металевих воротах. Цей момент їх і застала шкільна охоронниця. І вона почала обвиняти нас в тому, що ми вибили двері. Визвали директора, визвали поліцію, аж потім визвали родителей. Мені подзвонила вчителька, класний керівник моєї молодшої доньки, сказала з контексту, що біжіть швидше до школи, бо ваша дитина там вибиває двері і розбиває все. За 10 хвилин Олена була на місці, але чому її донька в сльозах та істериці, з'ясувала не одразу. Коли я прийшла, директор вже писала заяву, була поліція. Я підійшла, сказала доброго вечора, скажу, поясніть мені, будь ласка, ситуацію, яка виникла з участю моєї дитини. На що мені директор відповіла, он ваша дитина, беріть у неї запитуйте. На місце події прийшли батьки всіх 3 школярів. Та незважаючи на це, керівниця не відмовилася від заяви. Говорить, хотіла зафіксувати збитки та виховати порушників. Лист желіза, який коштує, ну, приблизно 200 гривень, якщо там він не новий, плюс, ну, хай там не 3, хай 2 шиферини, і плюс до того, що потрібно зварювальний апарат, це все заварити і так далі, ну, в такій сумі, ну, десь приблизно 1000-2. Чому написана заява в поліцію? Ну, я ж вам, ми говоримо і повторюємося одне і те саме. Те, щоб діти бачили, що є поліція, що шкодити не можна. Тобто з виховною метою? З виховною. Тож мама Ліри написала зустрічне звернення до правоохоронців про порушення прав дитини. Нині обставини інциденту перевіряють, але в поліції сподіваються, сторони вдасться примирити. Якщо в бесіді дійдемо згоди, то ніхто не буде мати ніяких претензій, напишуть, і дві сторони напишуть зустрічні заяви, то даний матеріал спишеться. Директорка школи запевнила, свою заяву забере. Конфлікт залагодять з батьками і дітьми в присутності психолога. А за порятунок кошеняти Валерію пообіцяли відзначити. Його дівчина назвала Вінні. Марія Тарасенко, Юлія Бабак, Артур Піріханян, телевізійні новини CBN. Такими були новини на сьогодні. Більше цікавої інформації дивіться на нашому сайті cbn.com.ua. Далі на вас чекає прогноз погоди із Марією Тарасенко. На все добре! Вітаю! В ефірі прогноз погоди. 10 вересня погода майже не зміниться. На небі то з'являтимуться, то зникатимуть хмари, але опадів не передбачається. Вітер південно-західний зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області температура повітря вдень коливатиметься від 24 до 29 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів покажуть 9-14 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницькі очікуємо в день від 27 до 29 градусів вище нуля. Вночі 10-12 градусів тепла. Радіаційний фон дещо знизився і становить 12 мікрорентген на годину. Антициклон взяв усе в свої руки, тож по Україні поки буде сонячно та сухо. Молоде бабине літо триває. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».